Пенсіонерка Євгенія Іванівна на ринок прийшла за овочами, а от кавуни минає, навіть не дивиться. Жінка каже, цього року вони з чоловіком вже кілька разів викидали кавуни у смітник. Марно витрачені гроші та зіпсований настрій. Більше купувати ранні смугасті ягоди не буде ризикувати. По 5 рублів принесла, 28 гривень віддала і мусорку винесла. Потім муж принес ще краще. В общем, арбузи невозможні. Откуда они берут, откуда это, чем они наколоты, тоже непонятно ничего. Разрезаешь, они там белые. Вот белая полоса, если бы они были хотя бы немножко красненькие там этот. Я дуже люблю арбузи і їм я арбузи, але тим не мені от такої. Покупці кажуть, бояться, що в кавунах є так звані нітрати. Це сполука азоту, яка використовується для удобрення ґрунту. Щоб овоч був великим, насиченим та солодким. А головне, щоб швидше ріс. Для організму людини нітрати шкідливі. Тому харків'яни і не поспішають купувати кавуни завчасно. Чекають більш пізних, бо вважають, що ті будуть кориснішими та не дуже напхані різними домішками. Боюсь покупать. Ну, говорят, они нетратные. Осенью, когда вроде бы сезон самый. Это в конце августа, такого, второй половине августа. А от Ігор Федорович до цього підходить з гумором. Каже, кавуни з нітратами йому сімейний бюджет заощаджують. Арбузи в этом году не покупав, а буду з 1 сентября, когда школа начинается. По количеству нітратов, которые сегодня, освободили меня от сердечно-сосудистых лекарств. Они на нитратах. Ну, вы молодая, вы еще не знаете, что это. А тут поел арбуз, и ничего не надо принимать. Все, значит, экономлю семейный бюджет. Сезон кавунів цього року розпочався рано. З середини червня на прилавках вже з'явилися херсонські кавуни, каже реалізаторка на центральному ринку. Продавці, щоб дізнатися, чи спілий овоч, пропонують людям постукати по кавуну, перевірити, чи сухий хвостик. Можуть навіть надрізати шматочок. Кожен вибирає по-своєму. Хто вибирає по хвостику, хто вибирає по виду, хто вибирає, щоб був, якщо блідний, значить зелений, а якщо темніє, то спілеє. Каждый по-своему, у каждого свой вкус. Ну, по звону. Вот кому вот тупее, значит, этот еще может полежать, этот зеленее. У кого звон, какой звончик, тот уже сразу можно кушать. Ціна у порівнянні з минулим роком не змінилася – 6 гривень за кілограм. Жінка також переконує, що купувати кавуни на ринку безпечно, адже їх спочатку перевіряють у лабораторії. І жовті круги, що хвилюють людей, не показник нітратів. Це дождя, нічого там страшного. Або листик там десь прилепився. Тут нічого страшного немає. Це просто? У нас все лабораторія перевіряє, так що якщо не качественний продукт, продавати ніхто його не буде. Фахівець головного управління споживслужби підтверджує, на офіційних ринках купувати кавуни дійсно можна без побоювань, адже вони проходять перевірку. А от місця, де продають кавуни незаконно та понад дорогами, радять оминати. Там ніхто якість продукту не перевіряє. Якщо це не в санкціонованих місцях, якщо це в санкціонованих місцях, то там на ринках обов'язково здійснюються аналізи і перевіряються. Тобто людям можна там покупати? На ринках, так. Я б на ринках рекомендував. Поза межами ринку вони, це, як кажуть, на свій розсуд, на свій ризик будуть придбати такі овочі та фрукти. Крім цього, фахівець зазначає, є допустима норма нітратів в овочах, зафіксована наказом Міністерства охорони здоров'я. Для кавунів вона становить 60 міліграм на 1 кілограм продукту. Аліна Корвович, Олександр Воробйов, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.